Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил у резерві, долучається до ефіру. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю. Перед моїм першим питанням, давайте разом, якщо ви дозволите, закличемо наших глядачів цього суботнього дня долучитися до збору, адже бійці 44-ї окремої механізованої бригади потребують засобів радіоелектронної боротьби. На це необхідно зібрати 400 тисяч гривень. Половина суми вже накопичена, залишилося менше 200 тисяч. Підтримуйте воїнів, ви можете зробити це, зісканувавши QR-код, щоб задонатити, або за номером картки, він на екрані. Ваші 5, 10, 20 гривень, будь-яка зручна для вас сума, вона дуже допомагає нашим силам оборони. Пане Анатолію, а давайте поговоримо про початок цього року. Хтось пророкував, що війна може закінчитися ще в останні дні 24-го. Очевидно, що такого масштабу війни не завершується протягом доби. Те, що росіяни нас атакували в перші 3 дні Нового року. І в те, як вони це робили. Це про щось свідчить? Чи ми не можемо говорити про певні календарні зміни в обстрілах? Почнемо з того, що ворог постійно обстрілює Україну. Давайте згадаємо про те, що прикордонні прифронтові зони страждають навіть від класичних FPV-дронів, які використовуються активно по цивільному населенню. Тобто тут я постійно наголошую, що міста прифронтові прикордонні повинні дбати про безпеку не тільки захищаючи за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, які можуть протидіяти шахедам, а безпосередньо і класичним FPV-дронам, тому що загроза, ми бачимо, як ворог активно використовує звичайний FPV, якщо він не виконав бойову задачу навіть по цивільному населенню. Знову таки, тут треба зазначити, що Росія воює за доктриною Герасимова, і звісно, що спроби маніпулювати суспільством на кшталт вкидання інформації щодо закінчення активних бойових дій будуть продовжуватися і далі. І після цього ми будемо бачити активні удари з боку Російської Федерації, тому що саме так прописано в доктрині Герасимова щодо іменно психологічного тиску на цивільне населення. Знову таки треба зазначити, що ворог активно модернізує свої засоби ураження і намагається дедалі складніше робити атаки для того, щоб все ж таки прорвати протиповітряну оборону і влучати по цивільних містах. Для того, щоб показати ворогу, що ми не піддаємося ось цим спробам зламати наш моральний дух, заклик до наших глядачів підтримати збір, адже наші сили оборони, як ми чули від речника ОСУВ Хортиця, вони працюють у комплексі, і навіть якщо ви підтримуєте бійців на одній ділянці фронту, то вони можуть завдавати таких ударів ворогу, що він відчуватиме це і на інших, перекидаючи війська, змінюючи свою логістику, чи, можливо, навіть втрачаючи своїх командирів, що теж роблять наші сили оборони. До слова... Пане Анатолію, перші 10 тисяч у нас вже є. Давайте, я думаю, це важливо озвучити, тому що ми декілька хвилин з вами спілкуємося, і я дуже вдячний особисто, що наші глядачі підтримують. А тепер слово вам, так? Хочу додати, насправді, питання щодо засобів радіоелектронної боротьби дуже важливо на лінії бойового зіткнення, тому що ми бачимо, ворог використовує будь-які засоби для того, щоб придушити спочатку наші засоби радіоелектронної боротьби, а потім активно вже працювати з звичайними класичними дронами, які могли би бути пригнічені за рахунок безпосередньо класичних систем радіоелектронної боротьби. Тому тут треба зрозуміти, що наші військові активно потребують цього захисту. І якщо ми кажемо про РЕП, які знаходяться на першій лінії, на нулі, так би мовити, це розхідний матеріал, насправді. Він нівечиться за рахунок ударів мінометного вогню або артилерійського. Він нівечиться за рахунок дронів, які, наприклад, там на оптоволокні. Тому що ворог розуміє, що наші системи активно працюють по ворожих дронах і спочатку намагається вибити РЕП, а потім вже працювати безпосередньо дронами. Тому, насправді, викликає... Кожен збір, який ми бачимо щодо РЕБу, це означає, що військовим потрібно якомога більше цих засобів для того, щоб захистити свої позиції. Так, враховуючи ще великий спектр частот, які використовують обидві сторони, то не всі РЕБ можуть їх перекривати, або є ті, які самі інтелектуально змінюють частоту. Тому ще раз закликаємо наших глядачів, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пане Анатолію, я хотів би поговорити з вами про те, що відбувається в Чорному морі, про магури, які
Спочатку ми дізналися про один збитий, інший підбитий вертоліт, потім оновлена інформація, з'явилося таки два поцілили наші, як їх називають ще беки, так, безекіпажні катери. І тепер ми бачимо, що росіяни дещо змінюють свою тактику. Ну, принаймні, це звучить з перехоплень. Наскільки це взагалі прорив? То ми просто в постійному потоці, ми постійно обговорюємо, як українські інженери розробляють новітні засоби. Але якщо це було вперше в історії зроблено нашими військами, нашими інженерами, розробниками і на нашій території, фактично в нашій акваторії, то наскільки це важливо, наскільки це змінює ситуацію? Ну, почнемо з того, що було знищено два підготовлених екіпажі, які протягом цього минулого року активно працювали по наших безпілотниках надводних. І ми кажемо про те, що Росія втратила підготовлених фахівців, які могли і знали, як відпрацьовувати по них. Тому що знищити на поверхні морській безпосередньо безпілотник насправді дуже складно. Знову таки, повертаючись до технології, які запропонували українські інженери. Почнемо з того, що насправді в світі існували такі системи, які передбачали використання на катерах безпілотних засобів ураження. Але ми тут кажемо про те, що цей засіб відпрацював гарантовано, знищивши два гелікоптера. І це показує про перспективу розвитку цього напрямку, коли безпосередньо безпілотні системи мають працювати в команді, тобто деякі безпілотники прикривають команду, інші виконують бойову задачу. Тобто це показує про те, що в цьому році ми маємо вже перевагу щодо захисту своїх безпілотників на воді, і далі можемо виконувати задачі в акваторії Чорного моря, або навіть же можемо казати про Азовське море, тому що безпосередньо там є головні задачі зараз щодо знищення логістичних ключових Російської Федерації і щодо можливих використань, наприклад, кораблів, які запускають калібри по території України. Знову таки треба зрозуміти, що дедалі ми частіше бачимо модульний підхід щодо застосування зброї. Це коли, наприклад, засоби можуть використовуватися з різним корисним навантаженням. Давайте пригадаємо, навіть зараз ми бачимо, до цього ми бачили здебільшого FPV-дрони, котрі могли виконувати там, або звичайні дрони великі, які могли виконувати нести різне навантаження. Зараз ми кажемо вже про морські дрони. І тут наступним етапом, я думаю, можна буде казати вже про ройове застосування, коли будуть виконуватися загальні задачі великої кількості дронів, але з урахуванням малої кількості операторів. Зрозуміло. Пане Анатолію, спасибі вам. Дякую всім, хто долучився до збору. Майже 270 тисяч з потрібних 400 є вже в 44-ї бригади, для якої ми збираємо на реби. Тому, будь ласка, долучайтеся, зафіксуйте собі посилання за QR-кодом або номер картки для того, щоб підтримати бійців дещо пізніше. Дякую вам, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер повітряних сил у резерві, теж був наживо.